Справжній вау для обдарованих. Вперше талановитих учнів Прилуччини та Срібнянщини зустрічали у палаці Григорія Галагана, що в Сокиринському архітектурно-парковому комплексі. Епіцентром урочистостей палац Галаганів був обраний не випадково. Адже у серпні Прилуччина відзначатиме 200-річчя від дня народження цього іменитого земляка та відомого громадського діяча. Є відповідне розпорядження Чернігівської обласної державної адміністрації, яким затверджений перелік заходів, які повинні бути проведені з нагоди відзначення такої дати. І зрозуміло, що ми керувалися в першу чергу тим, коли було прийнято рішення, щоб провести цей урочистий прийом районною владою наших обдарованих учнів талановитої молоді саме тут, на базі цього маєтку. Урочисте нагородження відгриміло 29 травня і стало справжнім фурором. Адже впродовж останніх 100 років про бали та урочисті прийоми у цьому маєтку забули. Отримувати гарний настрій та незабутні емоції молодь почала вже з перших хвилин візиту. Театралізована зустріч-екскурсія з родом Галагана перенесла почесних гостей в минуле. Мені взагалі дуже сподобався бал. Дуже-дуже гарна ідея, особливо з акторами. Ми перенеслися в ту епоху і самі відчули себе принцями і принцесами. В урочистій атмосфері 19 юних талантів Прилуччини, зокрема переможців предметних олімпіад, всеукраїнських і міжнародних інтелектуальних і творчих конкурсів та спортивних змагань, розділили між собою 31 диплом. Дипломи та цінні подарунки обдарованій молоді вручав виконуючий обов'язки голови Прилуцької райдержадміністрації Денис Росовський. До церемонії нагородження долучилися і депутати України Олег Дмитренко та Олександр Кодола, які надали матеріальне заохочення учням-дипломантам. Ми запрошували вас на цей святковий бал з єдиною метою, що віддати честь, висловити щиру подяку нашій талановитій юні, нашим кращим з кращих учнів, Богом даної нашої Прилуччини, які є нашою достойною зміною, є нашим надійним майбутнім, на яке ми покладаємо неабиякі надії. Хочеться побажати, щоб ці перші успіхи були тільки першими успіхами, щоб в подальшому ми йшли до нових звершень, до нових перемог, до нових успіхів. Цьогорічний конкурсний марафон став справжнім тріумфом для учнів. Сповнені емоціями, вони діляться враженнями та секретами успіху. Сьогодні усмішки кожного стають яскравішими, а у душі досі беруть емоції від наших перемог, інтелектуальних та спортивних тріумфів. Я відчуваю у цьому залі особливу енергетику. У наших думках, серцях і руках зосереджено стільки енергії, ентузіазму, любові до власної справи, що здатна освітити усе наше життя. Незвичайна атмосфера, краса та вишуканість довкола супроводжували всіх учасників балу. Зворушливі музичні композиції, ліричні мелодії на бандурі та танцювальні номери стали окрасою заходу.